Ну а французькі ультраправі освистали свого президента на параді з нагоди річниці закінчення Першої світової війни. Коли кортеж Франсуа Олланда урочисто проїжджав Єлисейськими полями, кілька десятків протестувальників почали скандувати «Олланда геть». Сам президент, рейтинг довіри до якого зараз менше 30%, інцидент не коментував. Натомість міністр внутрішніх справ заявив, що це був напад на цінності республіки в момент національного єднання. Понад 70 протестувальників заарештували.